Під час освітньої виставки десятки вищих навчальних закладів провінції Цзянсі Китайської Народної Республіки підписали договори про співпрацю з одеськими вишами. Серед тих закладів, з якими зацікавлені співпрацювати в Китаї – Одеська юридична академія і Міжнародний гуманітарний університет. У цих одеських вишів склалися давні культурні та освітні зв'язки з Китаєм. У травні цього року був підписаний договір про співпрацю між Одеською юрокадемією та видавничим альянсом Народного університету Китаю. Наши студенты будут выезжать в Китай и изучать некоторые предметы на китайском языке, а студенты из Китая приедут в наше высшее учебное заведение здесь, в Одессе. Я думаю, что не случайно, что китайская сторона выбрала город Одессу. Город Одесса – межнациональный такой город. Тут очень сильная китайская диаспора, и многие высшие учебные заведения уже имеют контакты с китайскими вузами. Десятки вузов сегодня подписали прямые договора между высшими учебными заведениями. Это хорошо, и я думаю, это направление позволит нам укрепить отношения между Китаем и Украиной. Сьогодні в МГУ близько 150 студентів вивчають китайську мову. На першому курсі факультету лінгвістики і перекладу є три китайські групи. Мову піднебесної викладають і носії. Щорічно студенти університету беруть участь у змаганнях міст китайської мови, які проводить Інститут Конфуція. Студентка Єлизавета Рубан посіла перше місце в цьому конкурсі та представляла Україну в наступному етапі, який відбувся в Китаї. Наразі вона навчається в університеті Шанхаю. Президент Международного гуманитарного университета еще 8 лет назад установил дружеские отношения с китайскими университетами. И уже порядка 8 лет у нас работает китайское отделение, где наши студенты изучают китайские и английские языки. Они не просто их изучают, а с перспективой трудоустройства и прохождения практики Китайской Народной Республики. Мне бы хотелось бы отметить, что в 2016 году студентка Международного гуманитарного университета выиграла конкурс на знание китайского языка. Это говорит о том, что преподаватели и студенты очень серьезно к этому относятся. Наш университет, я считаю, что он дает очень большую и хорошую возможность учить китайский язык, развиваться в этом, как бы всесторонне видеть культуру Китая, знакомиться с людьми. Это дает возможность понимать других людей и другой мир. Поэтому я выбрала китайский язык и решила туда пойти. Уже как 8 лет на нашем факультете студенты могут изучать китайский язык. И если говорить обо мне, то я очень благодарна нашему университету за масштабную предоставленную возможность, благодаря которой я смогла досконально изучить китайский язык, китайскую культуру, а также я смогла побывать на различных интересных мероприятиях, которые проходят у нас в университете уже каждый год. Например, это китайская письменность или китайский мост 2018 Ханю Цяо Бисай, Арлин и Пань. Китайська сторона позитивно оцінює потенціал співпраці між навчальними закладами з Одеського регіону і провінції Цзянсі. Взаємодію потрібно розвивати і робити її більш ефективною, вважають гості освітньої виставки. 非常重视教育，江西的学。Після освітньої виставки китайська делегація побувала в Одеській юридичній академії та Міжнародному гуманітарному університеті. Співробітники сфери освіти Китаю ознайомилися з матеріально-технічною базою вишів, які займають провідні позиції за багатьма показниками в Україні. Президент університету вручив китайським колегам пам'ятні медалі Одеської юрокадемії та МГУ, а також англомовні книги про історію створення та розвитку університетів. Також гостям продемонстрували фільм по здобутках і досягненнях юридичної академії, провели екскурсію, щоб науковці з провінції Цзянсі на власні очі побачили можливості студентів і умови праці викладацького складу. Сьогоднішня екскурсія по юридичній академії нам дуже подобається. Це показує, що, як наш уважаемый президент господин Куваров сказав, істинні гостеприимності, таким образом привітати китайських партнерів. І я вірена, що нынешняя экскурсия и нынешняя сегодняшняя выставка дает новый импульс для дальнейшего укрепления, расширения сотрудничества в области образования.
Делегація з провінції Цзянсі, зокрема, завітала до найбільшої в Україні наукової бібліотеки, яка налічує понад мільйон описів. Тут створено електронний каталог автоматизованої системи UNLIP та отримано доступ до авторитетної наукометричної бази даних Web of Science. Китайські колеги ознайомилися з роботою приймальної комісії, побачили унікальний музей рідкісної книги, де зберігаються більше 15 тисяч історичних пам'яток, документів, системи юридичної освіти, бібліотеки колекції видатних вчених-правознавців, починаючи з 17 століття і до сьогодні. У Центрі спеціальної бойової підготовки майбутні працівники правоохоронних органів підточують свою майстерність володіння зброєю, регулярно проводяться заняття в стрілецькому тирі. Унікальний музей вогнепальної холодної зброї – ще одне надбання університету. Гостям побачене сподобалось. Мы неоднократно встречали делегацию на самом высоком уровне здесь. И у нас были и генеральный прокурор Китайской Народной Республики, и заместители генерального прокурора, и представители. А сегодня, что нам еще ближе, это все-таки делегация из высших учебных заведений, передовых высших учебных заведений Китая. Поэтому я не только видел здесь много учебных и специальностей, я больше видел в будущем сотрудничество и надежды. 董事长的姿态大方呢，给我留下了深刻的印象。 Делегація з провінції Цзянсі побувала в стоматологічній клініці МГУ. Представники вузів, які підписали угоди з Юракадемією і Міжнародним гуманітарним університетом, висловили впевненість у успішній співпраці. 今天上午我们在教育长那个大会上，双方签署了协议。那么我们新义学院呢，跟我们法学院、医学院。 还有人道学院三个学院的分别签署了这个合作协议，因为第一次来，所以呢，感觉到这个我们的这个双方有非常大的这个合作的空间，啊，我们希望通过今天上午的这种意向性的合作呢，回去以后啊，进一步加强联系，为我们校际之间两校合作能够具体的，啊，有一些实质性的合作项目。 Технологічне і фінансове зростання Китаю добре відомо далеко за його межами. Це друга економіка світу після США і перша за співвідношенням ВВП і купівельної спроможності населення. Вища освіта в Китаї – це висока якість програм, можливість інтегруватися в культуру Піднебесної. У Китаї вже навчається понад 300 тисяч студентів зі 175 країн. І кількість бажаючих щороку зростає. І підписані договори про співпрацю відкриють новий етап взаємовідносин між Україною та Китаєм в освітній сфері.